Проєкт соціального супроводу спрямований на роботу із підобліковими служб пробації, а саме з достроково звільненими з місць позбавлення волі, умовно засудженими, наркозалежними, діє з жовтня 2019-го. Фінансує його міська влада. Для міста це значно економить бюджетні кошти, тому що значно вигідніше замовляти ці послуги в благодійній організації, ніж утримувати свою бюджетну установу. Суть проєкту у тому, що поліцейські, працівники центру пробації, соціальні працівники приїздять до підоблікових додому. Під час цих перевірок працівники поліції та працівники центру пробації вивчають умови, в яких живуть дані особи, чи вони адаптувалися до соціальних умов, чи вони працюють, чи не вчинюють нових злочинів. Та суть не лише у контролі та профілактиці злочинності, а й у підтримці. Благодійники, спілкуючись із підопічними, дізнаються про їхні потреби, а саме житлові, проблеми з роботою, документами, станом здоров'я. Відповідно, спрямовують в інстанції, лікарні, центр зайнятості тощо. Працює при службі пробації консультаційний кабінет, куди людина може звернутись сама. В основному наша робота направлена на профілактику соціально опасних заболівань. Це три в основному саме головні болезні – це туберкульоз, ВІЧ-інфекція і гепатит С. У такому кабінеті також можна зробити тест на ВІЛ. Результат за 10 хвилин. Подібний соціальний супровід має свої результати, говорить начальник філії Центру пробації. Цей проєкт потрібний, показує, що за той час, що ми почали спільно працювати, робити перевірку цих людей, ми зробили десь 150 таких виїздів, і цих людей перепровіряли, то і тільки 6 чоловік скоїли повторні злочини. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».